Гульця, і будемо дивитися, як команда Сергія Ковальця буде намагатися з цим впоратися. Отже, склад. Інгулець рухався Резепов, набирав він швидкість і при цьому перекривав лінію для передачі, але вдалося Кривбасу перейти до атаки. Передача, удар, поворот, а Комчиновський прийшов справу. Комчиновський проштовхує м'яч на Луньова, який біжить у вільну зону, може бути небезпечно, ніхто поки що не зустрічає Луньова, не наздоганяє, він перед штрафним майданчиком, пас, буде удар, рикошет, здається, був невеличкий, і м'яч до руки. Обидва населених пункти зустрічаються з річкою Інгулець. І багато хто зараз удар по воротах перекладено. Який шанс у господарів. Ще раз цей епізод в повторі взяв і пробив Резепов. Хто зараз тепер є, але заблокований він. Луньов намагався пробити. Знову Луньов. Цього разу навіс від нього. Багато гравців Інгульця не дозволяють йому зіграти, але є удар. У виконанні понедільник. У штрафному майданчику Луньов простріл. Комчиновський не забиває. Це був чудовий шанс. Перший поспіль. Знову Задирака на своєму фланзі. Виконує передачу. Комчиновський грає на випередження. І пробиває поворот в м'яч під правою ногою. Він не ризикує щось робити. Кучеренко. Навіс в один дотик. Тібанго вибиває. Удар є. Влучання в площину є. Тібанго. Порушення правил. І ось тепер буде перше попередження. А Поспєло його отримує. Відвертий зрив атаки. А склад наступний. Після цієї атаки рикошет, рикошет зручний для Кривбаса. Навіть до штрафного майданчика. Дібанго вище пробиває. Великими силами Кривбас проводить. Рикошет допомагає цю атаку продовжити. Подача в виконанні Луньова. І пробиває Дібанго. За ним недовго. Переведення не точне, на випередження грає Комчиновський, набирає швидкість. Два гравці Інгульця чекали на цю передачу, не дочекалися. І ось тепер буде жовта картка. Штовхає в спину Смоляков свого кухару. Кухарук пробиває. Є влучання в площину, не надто складає прапорця, асистент арбітра. Коробенко перед штрафним майданчиком готує удар, але виникають перед ним суперники. А ось Сидоренко пробиває з далекої відстані лівою ногою і ледь не влучає. Гол у своєї команди з гри. Ось. А тепер він жовту картку отримає. Відразу. Задирака. Дібанго. Дібанго. Передачу виконує. М'яч не у ворота летить. Але непогана атака. Через лівий бере. Як слід, потрібна швидкість. Зараз контратака може бути. Марусич проштовхує на Козиренка. Козиренко перед штрафним майданчиком. Є в нього час для підготовки. Небезпеки, удар. У виконанні Козиренка. А Кухарук буде виконувати штрафний чи ні? Ні, Головкін. Пробиває по воротах. Це вже яке? Шосте влучання. І навіс, удар, який сейв голкіпера. Ось і момент після стандарту. Кліщук рятує команду. Кухарук виконав навіс. І пробиває. Дуже небезпечно лівий захисник Смоляков. Його загубили відверто, ніхто не заважав. Є удар в площину, який був по-справжньому небезпечним. І сейв, і по-справжньому сейвом був. Головкін отримує червону картку.
Головкін отримає червону картку на 76-й хвилині. Романюк. Так. Це було... Простріл, удар штанга з гострого кута. Може ні, тому що голкіпер може контролювати ситуацію. Ще раз повтор цього епізоду. Підхоплює м'яч Луньов, потужно пробиває. Було. Навіть до штрафного майданчика, але там більшість гравців в білій формі. Неточний пас і все. Лунає фінальний свисток 0-0 в матчі.